Вітаю всіх, хто спостерігає за роботою нашого марафону, який називається «Непереможний вітер». І я хочу нагадати вам, що наша ключова мета – це інформувати вас про те, що відбувається в регіоні, можливо, і за його межами. Але головне, аби ця інформація була перевірена з достовірних джерел, аби ви могли бути впевненими, що те, що ви почули, актуальне. І звемо до себе посадовців, громадських активістів, митців, людей, які є активними, які є дієвими і ще й наближають перемогу усіма своїми силами. Сьогодні маємо можливість спілкуватися з депутатом Верховної Ради Олександром Дануци. Олександре, доброго дня. Доброго дня. Дякую за можливість говорити сьогодні. Навзаєм, радий бачити. Так, я знаю, що депутатська активність наразі є високою, тобто є і засідання Верховної Ради, і таке інше, але в проміжках я можу говорити на ти. Безумовно, ну, ми ж знайомі кожного вже. Разу ми не буду казати, скільки років, але давно. Да, вже наступив той період, коли краще не казати. Значить, знаю, що засідання Верховної Ради є, але хотіла спитати, чи працює, в принципі, увесь апарат Верховної Ради, тобто комісії, комітети, робота з документами, з законодавчі якісь речі, чи ви просто сходитеся, якісь питання дуже гострі на порядку денному, ви швиденько їх пропрацьовуєте і далі кожен іде працювати в своєму напрямку? Ну дивись, я б навіть сказав, що комітетська робота, вона значно інтенсифікувалася в цей час. Чому? Тому що депутатська робота безпосередньо в залі, безпосередньо над прийняттям законів, вона тривалий час до останніх, мабуть, двох засідань, вона була взагалі, виносилася в зал лише те, що було узгоджено, прийнято на комітетах, потім узгоджено керівниками всіх фракцій. Якщо одна фракція виступала проти, то значить цей законопроект не виносився в зал. Зараз уже два останні, якщо я не помиляюсь, можливо три, але два точно засідання. Уже ми все-таки повертаємося до тієї роботи, яка була до повномасштабного вторгнення агресора, держави-агресора. І сьогодні вже є багато законопроєктів, які в тому числі відпрацьовуються в залі з поправками, відпрацьовуються в залі з обговоренням і таке інше. Але комітети працюють надзвичайно інтенсивно, комітети, підкомітети. Я є керівником підкомітету в комітеті з питань правоохоронної діяльності. І наш комітет за цей проміжок з 24 лютого, з початку агресії, повномасштабної агресії Російської Федерації, він є тим комітетом, який найбільше виніс в зал законопроєктів. І ну, в цій частині дуже серйозно. Апарат якийсь час не працював. Вірніше, працював в обмеженому режимі. Угу. Працював і сьогодні ми багато працюємо, як і в часи пандемії, до речі, ми працюємо в дистанційному режимі, ми працюємо онлайн, але часто в тому числі перед засіданнями в першу чергу збираємося офлайн і так само звірюємо годинники для того, щоб більш ефективно працювати. Що на останній сесії розглядали, окрім того, про що багато говорилося в медіа? Ну, тобто, я хочу сказати, що є якісь питання, умовно кажучи, які не є, ну, скажімо, популярними, да? Це якісь господарські речі, якісь такі там технічні нюанси, можливо, які залишилися за кадром. Ну, дивись, зараз переважно ми розглядаємо все-таки ті питання, які пов'язані з тією ситуацією, яка склалася в країні. І це чи правоохоронний блок, який мені ближчий, ну, тобто, наприклад, да, це про, якщо останню сесію, то це про питання досудового слідства в частині, яка пов'язана, наприклад, з колаборантами. Це питання, які пов'язані. От зараз одна з наступних сесій, я буду автором, в тому числі, законопроекту, це кримінальна відповідальність, яка понижує планку фінансову за розкрадання гуманітарної допомоги, тому що зараз ця планка сягає фактично 500 тисяч гривень, тобто до 500 тисяч гривень гуманітарну допомогу ти можеш красти, вчиняти злочин, але за це кримінальної відповідальності не буде. Зараз ми все-таки зробимо нижчу цю історію всю. І багато інших речей. Це визнання Російської Федерації держави агресором, там і багато-багато яких речей, які сьогодні відбуваються. Плюс на кожному засіданні, я думаю, всі бачать, що фактично кожне засідання воно відбувається спочатку. Це коли лідери
парламентів, часто лідери держав, часто, ну, в основному лідери парламентів або особисто присутні і мають слово до українського парламенту, ну, вірніше так, правильно казати, до українського народу в українському парламенті. Або онлайн мають слово, останній раз це був Рюте із прем'єр-міністра Нідерландів, наприклад. Перед тим це був і президент України, це був і прем'єр-міністр Великої Британії. І, ну, це завжди дуже хвилююче, тому що фактично весь світ, за виключенням однієї держави, він сьогодні на боці України. Ну, деякі там ще зберігають якийсь нейтралітет. Ну, менше з тим, український парламент сьогодні з першого дня повномасштабного вторгнення він працює відповідно до затвердженого керівництвом парламенту графіку, і він працює настільки, наскільки можна ефективно. І особливо в перші дні, ну, які були складні, тому що Київ фактично він був не просто... війська стояли в безпосередній близькості до столиці, війська були. Я був в ті дні, коли, про що говорив президент, свого часу якраз живу в урядовому кварталі. І тоді, коли зайшов російський спецназ, то ми так само чули ці всі речі, але дякувати українським воїнам, які тоді захистили, захистили центри прийняття рішень, захистили символи влади в Україні, як для окупантів було важливо захопити, не зруйнувати, а саме захопити ті місця, куди б вони посадили своїх гуаляртів, для того, щоб сказати, що сьогодні там представник нової їхньої окупаційної влади, там Іванов, він сьогодні сидить в офісі президента, їхній якийсь умовний прем'єр сидить в кабінеті міністрів, в Верховній Раді вони теж кудись завели якихось чортів. Ну, те, що вони роблять в мініатюрі на тих територіях, які їм вдається захопити. Абсолютно вірно. Тобто... Для них це дуже важлива історія, яка мала б показати всій іншій країні легітимізацію їх окупаційної влади. Захистили, правильно ти кажеш, не просто конкретних людей, там Саша Дануцу, да, або Володимира Зеленського. Захистили державність українську. 100%. Це, да, і тут треба віддати належне спецназу. Ну і далі взагалі тут ЗСУ, яким ми завдячуємо щодня, і ЗСУ, і правоохоронцям, Нацгвардія, і інші правоохоронці, і волонтерам, і народу України тут, зрозуміло, так, не обговорюється. Бо консолідувалися. От далі про це. Є така заява, що на період там воєнного стану між різними депутатами... До речі, на наступному засіданні, яке буде на цьому тижні, ми будемо продовжувати воєнний стан ще на місці. Ну, це логічно. Між різними депутатськими фракціями, взагалі політичними партіями, топами, такий нейтралітет. Тобто вони не кажуть один про одного погано, або не так. Вони кажуть, що вони не кажуть один про одного погано, і що вони зараз діють консолідовано. Це реальність чи це просто такі заяви? От, як ти, ну, дивись, бачиш, відчуваєш? Я відчуваю, ну, першу, ну і в Раді також, хоча трошки повернусь до трошки вищої політики, але, ну, з 24 лютого Україна поділилась, на мою думку, і я маю ці підтвердження от кожен буквально день, на тих, хто за Україну і тих, хто проти. Сьогодні немає політичних партій, сьогодні немає статі, сьогодні немає посад. Сьогодні є ті, хто за Україну і проти. На щастя, я майже нікого не знаю, хто проти України. І ті люди, з якими я там роками, наприклад, міг не говорити через різність політичних поглядів чи якихось інших, ми сьогодні абсолютно об'єдналися, і ми сьогодні працюємо для єдиного, для перемоги нашої держави, найближчої перемоги, яка, я переконаний, скоро буде. Що стосується трохи вищої політики, то справді, особливо перші півтора місяці, це було точно так само, можливо, трохи більше, ніж півтора. Потім все-таки почали з'являтися, і, ну, ми ж розуміємо, звідки і як почали з'являтися певні атаки, певні різночитання тих чи інших речей. Ну, і навіть на сьогоднішній день я все-таки вважаю, що консолідація, навіть, я не кажу про народ, це зрозуміло, консолідація навіть політичних еліт, вона тим не менш, ну, максимально за всю історію незалежної України. Угу.
Була в нас Юлія Тимошенко в ефірі, і ти знаєш, багато було з нею інтерв'ю в мене, але, мабуть, це було перше, де вона, ну, як тобі сказати, все одно політик, він якоюсь мірою вже навчений працювати перед камерою, спілкуватися з журналістами і так далі. В цьому інтерв'ю вона була більше людиною. Я думаю, що правда в тому, що війна, як ти правильно зауважив, нейтралізувала статуси, рівні і так далі. Тому що бомба летить однаково, незалежно від того, якого ти статуса, якого ти рівня. І майновий стан так само. Які твої прогнози? От після перемоги ми можемо сподіватися на те, що політики, які показали, що коли вони єдині, вони ефективні, тому що там Зеленський правильно робить те, що він повинен робити. Порошенко каже якісь речі, правильно робить їх так, як він повинен їх говорити до своєї аудиторії, яка там у нього є за кордоном. Тимошенко робить щось, що вона повинна робити і так далі. Чи є шанс, що після того, як перемога буде добута такою важкою ціною, вони зуміють працювати на народ, на Україну, так, як вони роблять це зараз? Дивись, моя точка зору така, що після того, що сталося в нашій країні, я відверто тобі скажу, я вважаю це Третьою світовою війною, і фактично за будь-якими ознаками, якщо ми запитаємо історика, фактично, ну, світ трошки, ну, соромиться так це називати, але ну, насправді так воно і є. Я думаю, що після того, що сталося в нашій країні, принаймні всі політики, яких ти назвала, яких ти не назвала, і політики, яких ми назвемо українськими політиками, да, принаймні, ми будемо розуміти, що єдине в них буде одне, чого навіть не було до 24 лютого. Це питання незалежності України, це питання, хто у нас ворог, хто друг. Отут у нас буде однозначна позиція у всіх політиків. Інша справа, що зрозуміло, що враховуючи те, що Україна демократична держава і обирає демократичний шлях, європейський шлях, зрозуміло, що у нас буде за такі кілька партій, які будуть стояти на своїх платформах консервативних, ліберальних, центристських, будь-яких інших. Ми будемо, звичайно, сперечатися на якихось речах. Ну, яка різниця в Сполучених Штатах між республіканцями і демократами? Вони сперечаються про податки. Одні хочуть, щоб для багатих були податки менші, інші для багатих, ну, для корпорацій, да, податки більші. Одні кажуть, а давайте заборонимо аборти, інші кажуть, а давайте, це демократія, жінка має сама вирішувати. Але ну, при цьому вони все одно співпрацюють, вони не видять одне другого. Але немає питання в Сполучених Штатах, наприклад, питання про те, що про безпеку Сполучених Штатів, їх держави, да, і про те, що треба всім разом допомагати, наприклад, Україні. І абсолютно двопартійна підтримка сьогодні в Сполучених Штатах, так само, як у Великій Британії, тим більше, двопартійна підтримка і консерватори, і лібористи України. Тобто там немає різночитань. От я тепер переконую, що Україна до 24-го такого не було. Ну, давай будемо відвертими, і були ті колони, які рухалися трошки в іншому. Якісь такі відповіді на ці питання, напрямі, плаваючі, неоднозначні, чуть-чуть цим, чуть-чуть тим, тому, щоб аудиторія була поширша. І так далі, тому я переконаний, що принаймні в частині української незалежності, в частині боронити країну і в військовому, і в економічному, і в політичному плані всі політики будуть єдині. Про будинок, в якому тепер будуть мешкати люди, що мусили тікати від війни. Про це багато поговорили, але нічого собі, це прецедент. Ну, на моїй пам'яті журналістки такого я ні разу не чула. Звідки така ідея взагалі у тебе взяла? Це проста. Ну, по-перше, треба казати, як це все з'явилося. Будинок насправді ми купували з сестрою, з її чоловіком. Ми купували в 15-му році давно, і ми хотіли будувати. До нас якраз теж тікав від війни наш дядя. Із Горлівки втікав теж з-під обстрілів, він приїхав сюди, ми купували цей будинок і хотіли побудувати будинок. І для нього він жив в старому будинку, там невеличкий старий будинок. І ми хотіли, щоб, і можливо, батьки, я тоді ще жив в Кіровограді, батьки приїхали теж сюди, щоб були ближче, щоб вони теж уже люди поважного віку, і щоб вони всі разом були і приїздяти, там дуже гарний мальовничий берег Інгулу, таке інше. Ми будували будинок. Але через деякий час так сталося, що дядя помер,
від онкології, я поїхав в Київ, і фактично ми будинок залишили зі стінами, з дахом, але без внутрішніх робіт, тому що тут не було ким займатися, і особливо ким батьки сказали, та ми будемо у себе там жити в малій висі. Типу запит знявся. Так, да, і ми перестали цим займатися, і зараз, коли постало це питання, у нас... Коли я, ну, я фактично зараз, якщо там десь кудись в гарячі точки не їжджу, то я між Києвом і Кропивницьким. І коли приїжджали, у нас постійно, особливо зараз трошки стабілізувалося, але до цього дуже багато родин, які тікали від війни з Харкова, в першу чергу, з Маріуполя, із Запорізької області, в мене жили і люди з Гуляйполя, і люди з Маріуполя, і зараз в одеській квартирі, яка, ну, родини моєї сестри, але я там теж допомагав і в купівлі, і в ремонті. Зараз живуть люди з Миколаєва, родина з Миколаєва, яка втекла з, теж з-під обстрілів, вони вже, ну, мабуть, місяць, більше півтора, мабуть, місяця там живуть. І в мене в квартирі, плюс багато друзів, які виїхали, ну, сім'ї виїхали, жінки, вони виїхали за кордон з дітьми, залишили свої квартири. І залишали, типу, так, ну, там, ми там на тиждень заїдеш, квіти полить. Угу. Але потім з'ясувалося, що це, на жаль, не на тиждень. І потім я вже там перетелефоновував і запитував, а можна там люди там переночують, тому що багато хто там кілька діб добирався з того ж самого Маріуполя чи з Гуляйполя, там, ну, з таких Сум, там теж менше трошки з того регіону, але все рівно добирались люди. І людям просто треба було, ну, десь родин 30 пройшло крізь нас, і це, ну... Я розумію, про що ти говориш, тому що я робила зі своєю квартирою те саме, абсолютно. А да, потім, ну, просто там вже живуть люди, сьогодні, які просто живуть, бо, ну, якби їм нікуди їхати. Да. А що стосується цього, то ми вирішили для того, щоб не було різних. Ну, тут ти ж розумієш, що зразу появилась купа хейтерів, купа тих, хто знає краще, як мені розпорядитися, чи як нашій родині розпорядитися. Ключове звинувачення, ти піаришся. Ключове звинувачення. А дивись, було. Тут проста історія. Історія насправді проста. Ну, дивись, свого часу, коли я. Колись дуже давно одної вже покійної людини запитав, а чи треба казати про те, що ти комусь допомагаєш, ну, про благодійність взагалі, да? А він сказав однозначно так. І мене переконав в тому, що однозначно так. Чому? З кількох причин. Тому що хтось з тебе візьме приклад. І хтось, наприклад, теж, а слухай, а в мене є, а давай я теж чимось допоможу. І тут якраз є той приклад, якщо, ну, ну, справді такі люди знаходяться, після цього мені в тому числі телефонували, кажуть, а ти можеш там дати людей, які в тебе там будуть. У нас теж є квартира, яку треба там трошки ремонт доробити, і ми готові там віддати. А потім є люди, які навпаки скажуть, слухайте, а він піариться. А чи я не піарюсь? Я ж теж там, можливо, хочу стати там депутатом, народним чи будь-яким, да. І теж зробить добру справу. Хтось заздрить, там ще якісь інші речі. Тому завжди я багато років про це кажу, що про гарні добрі справи треба говорити. Я тут з тобою солідарна, абсолютно. І саме з тих причин, які ти назвав. Якщо це мотивує когось зробити крок, то класно, це треба говорити. Абсолютно. Чому ні? Просто в чому ж? Ну, коли Бекхем каже, що я буду в себе приймати українців, то його не звинувачують, тому що він піариться. А у нас чомусь в цьому вбачають. Ну, дивись, тому що я політик, в цьому є логіка. Саш, трошки про піар і про те, хто сьогодні стає, ну, скажімо так, персонажами, яких обговорюють, і персонажами, яких обговорюють з плюсом в тому числі. Зараз говорю про нашого земляка, який став, я не знаю, автором хіта, я не знаю, мабуть, навряд чи він це планував, але так у нього вийшло. Це Поворознюк Олександр, по-моєму, він. Що ти думаєш з приводу того, що люди, які послуговуються, ну, скажімо так, такою лексикою, такою епатажністю, такі неоднозначні, назвемо це таким чином, люди стають, ну, я б сказав, героїзованими. Ну, дивись, я Григоровича знаю багато років. Він завжди був таким.
Це його стиль життя, це його стиль розмови. Інша справа, що я не вважаю, що тут треба брати приклад особливо новим поколінням, тому що все-таки така лексика, вона має відходити в минуле і не бути, принаймні, на ефірах центральних телеканалів. Саш, діти це співають, розумієш? Очевидно, що на лексику не потрібно орієнтуватися молодим поколінням, новим поколінням, а на патріотичну позицію, звичайно, так. Тобто сьогодні кожен українець, він має мати патріотичну позицію. Бажано, щоб все-таки вона висловлювалася в все-таки цензурній лексиці, а не навпаки. Тобто в даному випадку нас хвилює тільки там зміст, точніше, не зміст, а форма сказаного, так? А все інше там окей. Ну, я бачу патріотичну позицію, і це, безумовно, підтримується. Мені цікаво, чому я з тобою це обговорюю? Я це обговорюю з тобою як з медійником, як з людиною, яка, власне, стояла у витоків там, не знаю, інтернет-сайтів на Кіровоградщині. Взагалі, по-моєму, весь Кіровоград – це був перший, да, сайт, який ти створив, в принципі, іншого не було. Да. Тобто, ідея в тому, що медійники все-таки повинні, як я думаю, транслювати глядачеві щось, до чого варто підтягуватися, наближатися. От ідея, ну, оцього хайпування, там, погоні за лайком на будь-чому, вона мене дуже дестабілізує. Як, ну, людину, яка там, умовно кажучи... Бачиш, сьогодні треба розуміти, я абсолютно з тобою погоджуюся, і коли ми кажемо про офіційні засоби масової інформації, чи ті засоби масової інформації, які все-таки є тими, на які орієнтуються мільйони, то тут, безумовно, треба, щоб все-таки і для того ж створені відповідні державні органи і Нацкомісія, які за цим мають слідкувати, за цими всіми речами, тому що хайп, він може бути дуже різним, да, і ми можемо на площі там хайпувати якісь, не хочу в ефірі знову ж називати такі речі, це все знімати, але, до речі, так і роблять дуже часто. І на цьому набирають в інстаграмах, в тіктоках. Ну, інстаграм, до речі, і якщо ви знаєте, то мережі, ті, які... Серйозні мережі, Фейсбук, Інстаграм, у них дуже серйозна цензура. У них дуже багато редакторів, які відцензуровують ті речі, які, ну, вважаються неприйнятними, в тому числі і цієї літературні редактори, коли ми не кажемо лише там про показ якихось частин оголеного тіла і таке інше, це само собою для всіх країн, для всіх підписників цих мереж. Але і в тому числі і лексичні обороти вони так само відбирають. Тобто я думаю, що ми в цій частині маємо орієнтуватися на, ну, на лідерів. Ти знаєш, калаш в багажнике на мене плюс-мінус так само діє, як і оголена частина тіла, показана не в той час і не з тим маркуванням. Ну, з 24 числа в мене теж калаш в багажнику. А, ну все, може я чогось не знаю, може це допускається. Зараз військовий у цивільної людини. Я у цивільних людей. Ні, ну зараз воєнний стан і дуже багато людей, і це дякувати в тому числі, що і ми озброїли дуже багатьох людей, і, ну, дуже багато з цих людей все-таки, особливо в тих районах, які отримали перші удари агресора, вони стали на захист країни. Інша справа, що я як один із тих людей, які займаються законом про обіг цивільної зброї, ми зараз дуже прискіпливо ставимося до дуже другого читання цього закону, і ми напрацюємо, щоб після перемоги все-таки було, ну, адекватна історія з обігом цивільної зброї. Безумовно. Тому що де воно потім має дітися? Хто і як за це відповідає? Дуже серйозна робота з Міністерством внутрішніх справ зараз проходить і іншими фаховими органами. Я дуже дякую за розмову, Саш. Я сподіваюся, що у нас буде ще одна уже після перемоги, і тоді ми зможемо вже більш розслаблено говорити про те, там, які герої мають бути, які слова вони можуть вживати чи ні, хто з ними може фотографуватися, а кому не варто і так далі. Я дякую тобі і нашим глядачам нагадаю, що ми працюємо для того, аби ви мали інформацію перевірену, доступну, аби ви могли спостерігати за тим, чим займаються люди на Кіровоградщині і за її межами саме у воєнний час. Для цього і працює марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами. Слава Україні! Героям слава!